Вітаємо вас, друзі. Канал «1 плюс 1» продовжує свою роботу в рамках загальнонаціонального телемарафону. Руслан Шаріпов, Наталія Мосійчук. Ми сьогодні з вами до майже 12-ї години, до півдня. І зараз говоримо з представниками місцевої влади про те, як минула ніч. Першими у нас на зв'язку має бути прифронтовий регіон Херсонська область. І, власне, Прокудін Олександр, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю, вітаю. Скажіть, яка ситуація у вас в місті? Вчора було повідомлення про те, що росіяни обстріляли одну з резервних ліній, яка живила один із великих мікрорайонів Херсонської області. Станом на зараз, яка ситуація? Чим живе Херсон і чи полагодили вже ту лінію? Вчора російські загарбники 64 рази атакували території звільненої Херсонщини. Загалом із різних видів озброєння випустили близько 300 снарядів. Херсон ворог атакував 11 разів. Вони продовжують атакувати російські квартали, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, вчора обстріляли кладовище у Береславі, будинок у Херсоні, школу, сільраду, будинок культури в Михайлівці. Минулої доби через російські обстріли дві людини загинули, троє поранені, щирі співчуття. Через ранковий обстріл місцевого ринку в Козацькому жінка отримала смертельне поранення. Після обіду армія РФ продовжила атакувати мирне селище, внаслідок чого 47-річна жінка і 44-річний чоловік дістали поранення, їх шпіталізували, лікарі надають постраждалим необхідну допомогу. Ближче до вечора вчора окупанти обстріляли Львово-Тягинської громади. На жаль, чоловік загинув, а 49-річний також чоловік дістав поранення. Щодо, у нас постійно обстрілюються лінії електропередач. Да, так вчора був обстріляний корабельний район. Після обіду електропостачання було завдяки енергетикам поновлено. Пане Олександре, а з чого б'ють росіяни? Ми бачимо такі кадри, просто жахливі руйнувань, це гради. І гради, і артилерія, і каби, керовані авіаційні бомби, танки, з усього. Танки ви маєте на увазі, що вони з лівого берега на правий перестрілюють? Так, так. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ну, важко уявити, як можна жити в таких умовах мешканцям Херсона і Херсонщини. Яка статистика по людях? Скільки людей зараз виїхало от після звільнення, власне, Херсона і області? Дивіться, та статистика нас завжди рухається в регіонах, де до лінії розмежування, звичайно, люди евакуюються, виїжджають. В той же час, якщо брати північні райони області, туди люди повертаються, там більш безпечно. А ви не радите людям ще повертатися в Херсон? Яка позиція адміністрації? Дивіться, в райони, які потерпають від обстрілів, звичайно, ми не радимо повертатись і евакуюватись в більш безпечніші райони. Ми бачимо, що ви зараз десь теж в полях виїхали, щось інспектуєте? Так, в область, так. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, про обстріли Херсонської області, тієї, що контролюється Україною, постійні обстріли. Був з нами на прямому зв'язку.